Вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. Під час останньої сесії обласної ради депутати затвердили стратегію розвитку Полтавської області до 2027 року. На Полтавщині стратегію прийняли вдруге, попередня була розрахована до 2020 року. Які можливі сценарії розвитку нашого регіону та чому однією з пріоритетних галузей економіки області обрали використання покладів бішофіту? Це допоможе з'ясувати гості нашої студії. Вадим Штефан, керівник аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень, радник з регіональних питань програми «Юліт». Добрий день. Добрий день. Та Руслан Рогоб, депутат Полтавської обласної ради. Доброго дня. Вітаю вас. Шановні гості, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, для чого раз на кілька років приймають стратегію розвитку Полтавської області? Для чого потрібен цей документ? Це документ, така європейська світова практика, який визначає пріоритети розвитку області. І в нас є два види стратегії. Це стратегія державна стратегія регіонального розвитку, яка приймається урядом, і окремо приймається областю. І ми тут крокуємо з Європейським Союзом. Коли ми підписали угоду про асоціацію і почали співпрацювати з Європейським Союзом, то ми почали підлаштовувати всі свої документи, всі свої папери під Європейський Союз. І тому ми це робимо за методологією Європейського Союзу, відповідна методологія дії, і тому так воно і є. Скільки коштує створення цього документа і хто за це платить? Це навантаження на який бюджет? Це для Полтавської області, ну як скажемо так, в межах виконання повноважень своїх департаментом відповідним облдержадміністрації, на який покладено безпосередня організація і виконання цього процесу, тому що процес досить є довгим, він майже рік від початку до кінця полягає. І додатково були долучені також експерти, і також була долучена програма «Юліт з Європою», яка на безкоштовній для Полтавської області основах була долучена до цього процесу. Безпосередньо працювали над документом я і ще Олександр Волошинський, також національний експерт програми «Юліт». У робочій групі також були науковці, також ви запрошували висловити свою думку представників громадськості, так? Так, було понад там до 150 майже осіб, ну 100 активних було осіб, які постійно брали участь в роботі робочої групи. І підприємці, громадськість, бізнес, крупний, дрібний, всі види. Ми намагалися охоплювати всіх представників, працівників соціальної сфери, різних напрямків, туризму, освіти, культури, науки. Всі були долучені до цього процесу. Процес дуже довгий, він був таким, як, знаєте, як такими цеглинками вибудовувався. Тобто, кінцевий документ – це напрацювання цієї всієї великої робочої групи, всіх тих ідей, які були відпрацьовані протягом, фактично, 2020 року. Перша стратегія, створена на Полтавщині, була розрахована до 2020 року. Яка її результативність? Що вдалося втілити в життя із цього документу? Ну, в життя вдалося втілити практично все, що було заплановано, але різниця між цими двома програмами – полягає в першу чергу в тому, що якщо стратегія розвитку 2015-2020 років була спрямована фактично по одному напрямку, ну це якщо взяти на прикладі, то ДФРР виділило Державний фонд регіонального розвитку на область 180 мільйонів гривень, вони всі були використані фактично за одним напрямком. Це капітальне будівництво, це розвиток практично одного напрямку. Тому, коли облдержадміністрація, за наказом облдержадміністрації, створювалась група для відпрацювання бюджету розвитку 2021-2027, в першу чергу вони приділили увагу більш широку і за основу взяли три напрямку розвитку області, завдяки яким область розвивалася. І ці кошти були фактично поділені. Це ще не були, це будуть. Ну, будуть фактично поділені.
між цими трьома напрямками. Що побудували в рамках стратегії 2020? Які об'єкти? Ви сказали, що капітальне будівництво переважно в рамках цього документа відбувалося. Ну, у мене, на жаль, нема переліку всіх об'єктів. Вадиме Григоровичу. Так, ну дивіться, це кожного року облдержадміністрація вона звітує по цьому. З 15-го року, ну я так приблизно пам'ятаю, по ОТГ. Наприклад, в Семенівській об'єднаній територіальній громаді побудували будинок там захищеної старості, наприклад, там для людей старшого віку. Якщо так говорити, то ОТГ більше отримували цих коштів з ДФРР якраз в 15-16 роках. Пізніше вже не було. Такими крупними об'єктами з ДФРР – це будівництво медичних закладів, ремонти. Ну, те, що було сказано паном депутатом, якраз безпосередньо оці напрямки. Ви задоволені реалізацією стратегії? От я би не сказав, що все, що хотілося, можливо, було профінансовано і зроблено, але ми знаємо, що не все було. І якраз зараз новий очільник облдержадміністрації говорить, що якраз треба проводити чіткіший аудит, подивитися, що де не все було добудовано насправді. Дуже в нас багато виявилося довгобудів. Біля облдержадміністрації ми маємо довгобуд, наприклад, ЦНАПу. Це він так, мав бути завершений, згідно зі стратегією. Так, в принципі, мав би бути вже завершений, його ще не затує, він зараз активізувалася ця робота. Тобто, з різних причин, напевно, не було зроблено це. Звіт, треба дивитися звіт безпосередньо. Конкретно. Але я безпосередньо дивився звіти попередніх років, то в більшості вони були зроблені. Безпосередньо те, що виділялися кошти на ДФР. Ну, от із незробленого я пам'ятаю недобудований дитячий садочок в Великих Сорочинцях, наприклад, угу. Там він такий знаходиться в такому стані недобудов. І є таке все-таки відчуття, що може бути таке, що деякі об'єкти ДФР вони перейдуть, їх треба буде знаходити кошти для того, щоб їх добудувати. Тому що розпочато будівництв дуже багато. І зараз стоїть такий виклик перед новим керівництвом облдержадміністрації добудувати ці всі об'єкти, завершити їх, щоб люди все-таки зрозуміли, що децентралізація, ті реформи в країні, в області проводяться для людей. Які галузі економіки в рамках стратегії 2020 розвивалися за оптимістичним сценарієм, а які за песимістичним? Це, знаєте, таке... Були розписані кілька варіантів розвитку. Кілька варіантів, дивіться, ви в попередній стратегії? Поки що про попередню. Про попередню. Говоримо. От у нас оптимістично, дивіться, в нас був, я згадую, таке технічне завдання, будівництво в Полтавській області, бізнес, території для бізнесу, як це називається? Індустріального парку. Таке було технічне завдання створення індустріального парку. Так от я скажу, що це технічне завдання не було виконане. Ну, ні в Кременчуці немає, ні в Полтаві. Тобто, по суті кажучи, немає таких індустріальних парків. Це питання є, можливо, актуальним, але воно, якщо подивитися, наприклад, країни Східної Європи, які також йшли по напрямку створення індустріальних парків, і подивитися, як вони були створені або не створені, дуже багато... Знаєте, там таких випадків, коли індустріальні парки, вони на папері були створені, але по факту це була просто територія, обгорожена забором, де там був директор із бухгалтером і все. Ніякого індустріального парку не було. Тобто, насправді, треба дуже багато обрахунків робити, прорахунків. Ну, якраз в цій стратегії ми індустріального парку вже не закладали. Якщо говорити, ми подивилися ті завдання, які були не реалізовані в попередній стратегії, зрозуміло, що, значить, то наші були, знаєте, дуже були. Я, до речі, входив в робочу групу і в першій стратегії, то скажу, що дуже багато таких у нас було рожевих таких очікувань від стратегії. І дещо ми заклали, можливо, не дуже реалістичні такі речі. Будівництво індустріального парку якраз той варіант. Ви врахували це під час написання нової стратегії? Так, врахували. Ми дещо заземлилися на такі більш конкретні речі. Руслане Миколайовичу, до вас запитання. На вашу думку, як сталося, що Кременчуцький автокрас перебуває на стадії банкрутства, адже одна з операційних цілей стратегії 2020 була розвиток провідних галузей промисловості? Чому ми поставили таке завдання, автокрасу на стадії банкрутства? Ну, ви знаєте, я теж хочу, щоб ми купували виключно українські товари і підтримували виключно наших виробників. Чому так сталося з автокразом? Ну, мабуть, це не питання до депутатів Полтавської обласної ради. Це ширше питання, це більш державна політика.
На вашу думку? Але, якою ви інформацією володієте? На мою думку, ось оці групи, що працювали над новою стратегією, багато було питань. На мою думку, нам треба на сьогодення не просто прописувати в тендерах, що купуйте тільки крас, або купуйте тільки продукцію українських виробників. Нам треба залучити спеціалістів з техуніверситету з нашого, зробити спільну якусь групу з виробником, щоб все-таки наші виробники були не просто виробниками українських товарів. А я вважаю, що наші товари повинні в першу чергу за якістю перемагати іноземні товари. От розумієте, в конкуренції з МАЗом, з МАНом чи з іншими товаровиробниками наш крас повинен показувати кращу якість. От моя думка на сьогодення, що крас треба підтримувати, і втрачати такого автовиробника неможливо. На сторінці нинішнього голови обласної державної адміністрації у Фейсбук я прочитала про те, що він вважає, що Автокрас втрачав замовлення через те, що тендери були прописані неправильно. Ну, я скажу так, тендери прописувала облдержадміністрація. Ну, частково, дивіться, тут частково. Да. А були і об'єднані територіальні громади, наприклад, об'єднані і територіальні громади місцевого самоврядування. І, мабуть, все-таки вони керувалися певними умовами. Ну, дивіться, по поводу якості, от правильно було сказано, що якість, вона, якщо взяти інших виробників, якість, можливість там технічного обслуговування, сервісу, то от ця продукція кразу, вона ще, скажімо так, вимагає додаткового доопрацювання. Угу. Тобто тут, на жаль, я спілкувався, от об'їздив всі наші об'єднані громади, органи місцевого самоврядування. Чи якість потрібно покращувати? Це не моя думка, угу. Це думка безпосередніх споживачів, голів громад, угу. Керівників комунальних підприємств, які працюють на території Полтавської області. Це їхня вимога така. І тому, угу. В принципі, це одне питання. Інше питання те, що в кразу, ви знаєте, на сьогоднішній день немає обігових ресурсів для того, щоб забезпечити повністю випуск готової продукції і мати на складі уже техніку готову. Щоб можна було купити. Щоб можна було прийти, купити. Знаєте, ви як в магазин приходите, ви купуєте хліб там чи товар, той, що він вже там є. Ви ж не платите гроші, потім вам через якийсь певний час там ковбасу привозять. Це не так. Спочатку ви приходите, воно вже все є і ви купуєте. На сьогоднішній день органи місцевого самоврядування і споживачі, вони поставлені законодавством України в такі вузькі рамки, коли тендерні процедури, от приходять гроші, вони, наприклад, з бюджеті, з'являються там в другій половині року. І треба провести тендерні процедури і до кінця року закрити тендер і купити цю продукцію. Якщо продукції немає фактично, то звичайно, що в нас об'єднані громади не можуть її купити. От у нас великим таким джерелом фінансування могло би бути, вже втрачено, на жаль, до кразу, для кразу, це інфраструктурна субвенція для громад. Об'єднані територіальні громади в області на кожного жителя отримували, сільського жителя, отримували по 500 гривень такої субвенції в рік. От помножте кількість населення, яке живе в об'єднаних територіальних сільських громадах, то цей весь бюджет мог би, або якась його частина, хоча б 20% спожити крас. На жаль, цього не вийшло. Були очікування, я думаю, в наших машинобудівників, очікування від децентралізації, від того, що гроші перейдуть до органів місцевого самоврядування, він буде ними розпоряджатися. Ну от вони з'явилися в громадах, будь ласка, працюйте. Запитання в цьому ж контексті, мабуть, чому Крюківський вагонобудівний завод не отримує замовлень? Як сталося? Це схожі причини? Ну, розумієте, причин, мабуть, багато. ОТГ не можуть замовити, звичайно? Ні, це ОТГ не замовляє продукцію Крюківського вагонобудівного заводу. І я ж все ж таки думаю, що стосовно Крюківського вагонобудівного заводу, дуже гарного заводу, я так вважаю, питання більше до держави. Питання більше до тих людей, які купують Хундаї, все інше. Вже давно цей процес. Якийсь General Electric в Америці і так далі. Це питання болюче для нас. І для області, і для депутатів. Тому що завод дійсно перспективний.
завод розвивається, завод не стоїть на місці. І я все-таки думаю, що це треба більше звернути увагу наших міністерств і державних діячів на те, що якщо у нас є такий гарний завод, давайте його розвивати. Якщо ми щось не можемо зробити, ну, то давайте і не будемо намагатись. Ну, якщо у нас вже є, давайте підтримувати. Я так розумію, те, що було неправильно зроблено під час написання стратегії 2020, врахували, коли створювали нову стратегію, розраховану до 2027 року. Зокрема, вона базується на смарт-спеціалізації, це її відмінність. Що це таке? Поясніть, так, будь ласка, Дмитре Григоровичу. Ну, знаєте, такий, як барон Мюнхгаузен, він себе з болота витягував за чуба. Пам'ятаєте дитячу казку таку про барона Мюнхгаузена? Оце, в принципі, закладена така ж сама ідея якась, яка би мала витягти за якийсь такий, не знайти таку річ в області, яка б, починаючи з якої, враховуючи наш маленький, насправді дуже невеликий фінансовий ресурс, який ми маємо. Насправді кошти, які закладені на стратегію, вони не є дуже малими. І так тільки здається, що великі. Насправді це недостатні, дуже малі кошти. Да, це дуже малі кошти, насправді. І тому нова стратегія, вона не тільки в нас в області. Давайте скажемо, наскільки відсотків профінансована, щоб потім не повертатися стратегія? Наскільки це відсотків? Для її реалізації. Наскільки про відсотків? Я думаю, не більше 20%. Дякую. Тобто, насправді, дуже багато таких напрямків, які не охоплені цією стратегією попередньою. Отже, тому робоча група тому шукала робоча, чуб, так би чуб, мовити. Да, оцей чуб, за що потягнути. Значить, і за методологією Європейського Союзу це може бути співпраця науки, виробництва, громадськості, бізнесу, де можливо створення на основі якихось невикористаних ще наукових досліджень, зосереджених в Полтавській області. А такі дослідження в нас виявилися, що в нас є агроакадемія, в якій є дослідження по біошіфіту. В нас є невеликі бізнеси, але дуже крупні порівняні з Україною і світом. У нас одне з таких дуже крупних таких родовищ біошіфіту є. І в нас є певний виробничий потенціал, є навіть певна переробка. В нас є фірми, які займаються, поки що, ми надіємося, далі будуть більше розвиватися в частині розвитку косметології і створення якихось таких виробів із біошіфіту. І була запропонована така ідея, використовуючи такі от речі, таку родзинку Полтавської області, спробувати знайти от таку річ в смарт-спеціалізації. Тобто смарт-спеціалізація – це використання науки, бізнесу, місцевих якихось особливостей, сильних сторін. Оце, напевно, що біошіфіт – це є сильна сторона Полтавської смарт області. Смарт у перекладі з англійської означає розумний, так? Так. Розумна спеціалізація, провідна галузь економіки. Це мається на увазі, ну, дуже ж ви сказали, галузь одна з провідних. Це пов'язана з науковим прогресом. От те, що тут є наукового. Ми дивилися смарт-спеціалізацію, вивчали машинобудування, ми дуже багато галузей, насправді, продивилися, зустрічалися. Які ще були йде? Значить, це було машинобудування, металообробка, молоко, переробка, виробництво обладнання для харчової промисловості. Але виявилося, що в цих галузях є виробничі якісь моменти, але недостатньо наукового потенціалу. На жаль, нам бізнесмени сказали, власники підприємців, що сказали, що в нас, наприклад, в молокопереробці немає, наприклад, в Полтавській області своїх наукових таких досягнень. Все, що вони використовують на молокозаводах, молокопереробці, це все зовнішні якісь ноу-хау, які не родом з Полтавської області. Важливо, щоб це, я думаю, мене почули науковці, щоб ми все-таки могли і в наступних стратегіях це передбачити, що якщо це науковці будуть, зможуть винайти такі інновації, які були б конкретно прикладними для наших галузей. Оце важливо.
Як зараз використовують бішофіт, і як його будуть використовувати через 7 років? Що можна з цим зробити? Да. Як використати його? Бішофіт зараз використовується дуже слабенько. Дуже слабенько. Ми розглядали два напрямки. Це будівництво взагалі сушіння бішофіту, створення таких бішофітових концентратів, бішофітового концентрату і продаж його. Але цей напрямок буде, скажімо, наступний, я думаю, наступний етап, оскільки для того, щоб його сушити, необхідно дуже велике капіталовкладення. Це треба будувати збагачувальний завод, по суті кажучи. Це, такі вже кошти там до мільярда і за мільярд, умовно кажучи. Ми говорили більше про розширення лінійки косметологічних засобів бішофіту, розширення цих продуктів на національному рівні і маркетингові зусилля для продажу бішофітових продуктів на зовнішній ринок. Оце, скажімо так, більше, що торкаючись конкретики. Тобто ми, як ви бачите, йдемо дрібними, на жаль, шашками. Можливо, з'явиться за цей період, з'явиться інвестор, який захоче вкласти в бішофіт. І ми очікуємо, що результатом, якби було б дуже добре, якби результатом нашої стратегії було поява в Полтавській області стратегічного інвестора, який побудує, зможе тут разом з областю побудувати такий збагачувальний завод, наприклад. Дуже така актуальна тема, виходячи навіть із тої позиції президента Зеленського, яка була озвучена. Руслане Миколаївичу, на вашу думку, може стати використання покладів бішофіту пріоритетною галузі економіки Полтавської області? Ви підтримуєте цю ідею? Я цю ідею в цілому підтримую. Погоджуєтеся. Але крім пріоритету економіки, у нас чим відрізняються дві ці програми? Хотілося б сказати окремо. Тим, що в програмі розвитку 2021-2027 ми взяли три напрямки. Можна окремо пройти по всім рамкам, але головний меседж, який почути повинні люди, ми, група і всі інші, намагалися зробити так, щоб у людей було однакові умови комфортного проживання в області. Наприклад, взяти Полтавську ОТГ, чи Лубенську, чи Миргородську, чи як там, любу з них, щоб у людини була можливість комфортно жити і в Полтаві, і в Лубнах, і в Миргороді, і щоб у неї були можливості однакові. Ось саме головне, тому що катастрофа на сьогоднішній день полягає в тому, що якщо ми взяли аналіз, у нас кожного року зменшує численність населення. Наприклад, якщо там в населеному пункті живе 2000 людей, то кожного року 50 зменшується. Зменшується ж на кого? На молодь в основному, яка їде кудись далі заробляти, десь шукати більш гарного життя. І оця стратегія розвитку, вона покликана саме для того, щоб створити умови такі, щоб люди залишались і мали змогу, і впевненість в тому, що в них є змога розвиватися. Оце саме головне. Так, у стратегії вказано, що на 1 січня 2019 року на території області проживає 1 400 000 осіб, і динаміка чисельності населення за останні 5 років свідчить про його скорочення на 3%. У 2018 році порівняно з 2014. Якщо така тенденція збережеться, як може вплинути демографічна ситуація на соціально-економічний розвиток дуже, області? Дуже негативно. І, на жаль, ще один такий виклик зараз, що і Україна, і Полтавська область, вона входить в нову демографічну кризу. Я тут озвучу, на жаль, не буду лякати, це правда. Значить, зараз що виходить? Що, от дивіться, 20-й рік, відмініть 20, мінус 20. Це дівчата фертильного віку зараз. Що таке фертильний вік? Це жінки, які можуть народжувати. От вони можуть, умовно кажучи, з 18 років народжують. Але зараз цей період перемістився в 30 років. Так от, зараз народжують дівчата, яким там 25 плюс. Тобто це дівчата, які народжені починаючи з 93-го по 2000 рік. Так от, якщо подивитися на цю ситуацію демографічну в ті роки, це була найгірша, найкатастрофічніша ситуація з демографією. І оці дівчата, які народжені тоді, зараз вони прийшли в фертильний вік, і їх дуже мало, а відповідно вони будуть народжувати ще менше. Тобто ота демографічна криза, яка була зроблена ще тоді, вона накладається на цю демографічну кризу. І я не можу сказати, що
оці цифри будуть ще гірші, робити? Насправді. Угу. Я не лякаю, але так, фактично це буде ще були якомога все-таки менш впливали. Ми можемо говорити тільки про те, що Полтавська область на сьогоднішній день має створити максимально комфортні умови для проживання людей. Це робиться. Максимально високу заробітну плату, щоб сюди бажали переїхати люди з інших областей. Щоб у нас відбувалося зростання за рахунок приїзду і міграції внутрішньої. Тільки це єдиний, це реалістичний варіант, коли ми зможемо затягти, запросити до себе, живіть до нас, будь ласка, приїжджайте, в нас є робота, в нас комфортно, якісне життя, добра медицина, освіта, культура, наука і так далі. Тобто оце важливо, саме над цим ми стратегію і робимо. Ну, це в стратегії все є. Сподіваємося ми на трудову міграцію. Ну, ми сподіваємося на трудову міграцію, тому що якщо взяти область в цілому, у нас є і корисні копалини, і землі у нас вистачає. Нам треба залучити людей до праці. Дякую вам за розмову. Ми з вами обговорили оптимістичний сценарій розвитку області. На цьому наш час в ефірі завершився. Про стратегію розвитку Полтавської області до 2027 року говорили з керівником аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень Вадимом Штепаном та депутатом Полтавської обласної ради Русланом Роговим. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре.